п'ятого класу. Шановні випускники, повземте на радісні обличчя малюків. Ось так, 10 років тому, щасливі і хвилюючі, з татами і мамами за руку ви переступили поріг цієї школи. Для вас вона стала другою домівкою. Сьогодні перестатний святок нам радість і сумно означає. Останній рік навчаємося в школі. Нехай щасливе буде для нас. У школу виходили 10 років і неабиякий тут то були. Його ми хочемо тепер вам передати, щоб ви розумніші, ніж ми були. Наказуємо ми вам на майбутнє старанними, байливими зростати, побільше просідати і навчитись, щоб вміти світ пізнавати. Терпіння і наснаги вам бажаємо, і впевненості в завтрашньому дні. А наші вчителі вам допоможуть все розібрати і цієї суеті. Любіть свій край, такий цікавий і красивий. Цінуйте те, що вже живе в ній, і намагайтесь після себе залишити лише приємний спогад. Вчительці, таке підношу я, вам спасибі, вчителько моя, за безсонні ночі і турботи, за обічні вчительські клопоти, за слова, що піднімали з болю, за усмішку, за щасливу долю, прийміть ці квіти як знак безмежної пошани та вдячності за ваші невтомні руки, очі, серця і своїх вихованців. Thank you.
Вітання, шкільна родина! Право надати перший дзвоник надається учню 1-го Б-класу Богданову Арсенію та учениці 1-го А-класу Сукач Анастасії. Конечно. Ну, Люмина, конечно. Мы 1-й А-класс.